У понеділок, 22 лютого, у залі дитячої школи мистецтв відбулося засідання 6-ї сесії Тересів'янської селищної ради 8-го скликання. Роботою зібрання керував голова Тересів'янської територіальної громади Ігор Грабар. На порядку денному депутати розглянули понад 20 актуальних питань, які потребували вирішення в інтересах громади. Одним із найважливіших стало прийняте рішення про входження до складу засновників КНП «Тячівська районна лікарня» та співфінансування на утримання медичного закладу. Передбачили кошти на капітальні видатки по будівництву відділення екстреної медичної допомоги в Тячівській районній лікарні, плюс на утримання на цей рік. Також депутати внесли зміни та доповнення до ряду програм. Затвердили звіти про виконання бюджетів Тересів'янської селищної, Грушівської та Кривської сільської рад за минулий рік, оскільки до завершення 2020 року вони виконувались окремо. Крім цього, внесли зміни до бюджету на поточний рік. Затвердили і кошти на співфінансування Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи, міжшкільного навчально-виробничого комбінату та центру надання соціальних послуг в Тячеві. Неабияк хвилює депутатів і катастрофічний стан автомобільного мосту через ріку Тересву. Тож прийняли звернення до служби автомобільних доріг в Закарпатській області з проханням створити комісію для обстеження споруди. Міст давно визнано аварійним, рух великового транспорту через нього обмежено, однак далі цього справа не зрушена. Кошти для реконструкції мосту чи його капітального ремонту не виділяються. Жодних проєктних чи відновлювальних робіт не проводиться. Реконуємо просимо створити комісію з обстеження стану названого вище мосту, до якого включити представників Тересів'янської селищної ради та у стислі терміни провести обстеження з відповідними висновками комісії щодо вирішення цього важливого для нас питання. Загалом робота депутатського корпусу була плідною та конструктивною. Незважаючи на дискусії в залі, переважна більшість питань були вирішені позитивно. Це питання робочі. В цілому у нас налагоджена дуже нормальна співпраця з депутатами. З 26, у нас від 20 до 24 депутатів завжди присутні на сесіях. Насправді те, що депутати реагують, це нормально. Тому що це показує, що вони зацікавлені в тому, що робиться. Але результатом, що більше 99% було прийнято цих рішень. Оце важливіше.